Задача насінництва – получить кількість насінин з гектара. І маса тисяч не повинна бути завеликою. Тому, відповідно, наша задача – її теж не перекормити. В Польщі ми щороку росте на 100%. Ми подвоюємося. Я так під'їжджаю, 340-кілограмовий кейс, і він, знаєте, їде єлі-єлі. Я під'їжджаю, там хлопці, жвахтовка, там збирання ж іде, і він слідом за комбайном збирає. Кажу, брали, він повинен їхати, як шальний. Цей хлопці, Катя, ви в поле зайдіть. А ми зайшли, а я зайшов, а там грязь. Найкрупніше насіння мають більш зріджені посіви. Ну, тому що для цього треба, там, я ж кажу, більше вологи. Як би це дивно не звучало, але український фермер дуже, скажімо, важко приймає рішення щодо посіву українського бренду. Але поки ти це проходиш, то ти закохуєшся і ждеш, і все. І коли ти випускаєш його, і це вже твоє ім'я, це твоє обличчя. І він в цьому році по стерні вже відпрацював два рази. Ми просто побачили, як він працює, ми вже баскову не запускали. Він пішов другий раз, глибина десь до 5-6 см не глибше. І другий раз він зробив на ту саму глибину. Тобто максимальна продуктивність? Максимальна продуктивність. Якщо простими словами говорити, то всі баскетболісти NBA являються гібридами. Условно. Вони високі, красиві, мулати. Фактично маїс став першою компанією закритого повного циклу від селекції до виробництва і продажу гібридів. Оце наша демо. Дуже багато людей плутають дві речі – селекцію і насінництво. Ну, ми фанатики, да. Селекціонери – це фанатики. Там же ж у нас щебінь, там ми пройдемо чи ні? Ні, там не грязь, там є. Поняв. Він зацеплений вже від трактора, тому що трактор вчора витягував по полю, тому він зацеплений. Кого він тягав ще раз? Ну, ми вчора таскали по полю машини в дощ. А, я зрозумів. Коротше, компанія, центральний офіс знаходиться в Синельнику, і база землекористування основне – це село Зайцеве, це, по-моєму, там 14-15 кілометрів від офісу. По дорозі в нас є демополігон, це десь 5 кілометрів від офісу. Основний такий, як базовий полігон для компанії. Там ми щорічно закладаємо досліди, там у нас виходить, ну, там, по-моєму, 14 гектар. І ми його так ділимо пополам, виходить, на одній половині у нас соя, ну, два роки вже там соя, а на другій стороні кукурудза. І так воно поочередно. І виходить такий базовий полігон, де ми закладаємо на зрошені випробування своїх гібридів. Там десь близько 6-6,5 тисяч ділянок. Це близько там 2800-2700 тисяч нових гібридів. І випробуваємо їх саме на ціну, на зрошення. Це селекційна компанія, яка займається саме селекцією і насінництвом кукурудзи. Але вперед йде селекція. Фактично зараз ми найбільший селекційний центр України по кукурудзі. У нас щорічний об'єм скрещування, це десь близько там 130 тисяч. Щорічно, скажімо, створюємо і тестуємо, тобто в цьому році скрещення, і наступному році десь вийдемо на 25 тисяч нових гібридів, які тестуються. Ми селекційна компанія, тобто ми створюємо з думки. Тобто я сам селекціонер і кандидат наук. Я пропрацював в інституті зернових культур, це бувший інститут кукурудзи при Союзі, да? Всесоюзний, 17 років, скажімо так, 17 сезонів. Починаючи з студентської лави. Тобто, і в нас зараз працює 8 кандидатів наук. 3 людини, які закінчили аспірантуру, і 2 людини, які зараз в аспірантурі діючі аспіранти. Тобто, в нас там 12 чоловік, які мають кваліфікацію саме по кукурудзі, селекція кукурудзи. Тобто, це вузькоспеціалізовані такі люди. От. І тобто, ми створюємо гібриди, ми не беремо когось. Тобто, давайте, якщо, скажімо, дуже багато людей плутають дві речі – селекцію і насінництво. Селекція – це задум селекціонера, це створення спочатку. Тобто, ти щось придумав, тебе є ідея, ти береш його створюєш. Шукаєш вихідні форми, вихідний матеріал, ти з ним працюєш, там, робиш скрещення, вивчаєш, доводиш до гомозиготності і так далі. А насінництво – це коли ти береш готові батьківські компоненти, висіваєш на ділянки гібридизації і получаєш там F1 гібриди. Це насінництво, це, ну, якби,
Тобто це не те, чим займаються, наприклад, фермерські господарства, які там беруть? Звичайно. Це насі... вони, займають... да, вони займаються насінництвом. Це насінництво? Да. Це... А ми займаємося селекцією, тобто ми створюємо. А насінництвом у вас займається? Ми ж не займаємося. Ми... У нас повний цикл. Ви спочатку створюєте, а потім? Да, потім займаємося. Тобто у нас фактично компанія, це ну, перва. І, ну, знаєте, про конкурентів або нічого, або хорошо, але я вам скажу так, що фактично маїс став першою компанією закритого повного циклу від селекції до виробництва і продажу гібридів. Оце наша демо. Бачите, ячмінь згорів, як газон просто за два дні. Це наша основна демо, може дощ чуть-чуть зупиниться і я, може, вийдемо, поговоримо. Тобто тут у нас досліди, досліди у нас зрошені, цікаві там ми. Вчора було багато докладів, а це, бачите, соєч засіяно. Ну, тобто, сівозміна така, двополка, зрозуміло. Фактично, це перша компанія в Україні, яка закрила цикл. Тобто, компанія «Піонер» умовна, компанія, там, я не знаю, «Лімагрейн», там, «Аїсадур», там, «Сингента», ну, «Сингента» не має своїх заводів. Немає своїх заводів. Тобто, тут є скажімо, розлічя чуть-чуть. Тобто «Майсадур», наприклад, КВС. Там. Тобто це компанії закритого циклу. Тобто вони щось там, ну, є запит на ринку, да, там. Вони створили те, що задовольняє попит, правильно? Вони його розмножили первинно, вони його розмножили, отримали сертифіковане насіння, отримали батьки, потім отримали F1 сертифіковане, і вони ж його запакували і продали. Тобто закрили повністю цикл. І от компанія «Маїс» працює саме по цьому штибу. Да, логотип «Три зернинки кукурудзи». Селекція виробництво маркетинг. Така, скажімо, філософія вкладена в сам логотип. Тобто ми займаємося наукою, реальною наукою, тобто, скажімо, все до кінця і дуже, дуже так, скажімо, глибоко, можна так сказати. Для розуміння, ми члени багатьох міжнародних організацій, українських організацій, ми члени, наприклад, там, Європейської асоціації виробників насіння, ми члени Американської асоціації виробників насіння, ми маємо зимові розсадники в Чилі щорічні, в Індії щорічні. Наші співробітники туди їздять на зимові розсадники взимку. Запилювати, і ми отримаємо, ну, 2 роки за рік. Тобто, наприклад, ось у нас через 2 неділі буде відправка насіння в Чилі, його десь там в середині жовтня посіють. Наші хлопці десь перед Новим роком або зразу після Нового року туди летять, там запилюють кукурудзу, роблять оцінки, ну, повністю вегетаційний період робиться. І десь на початку березня зазвичай йде збирання, і десь в середині квітня, може там зараз війна з логістикою, проблеми там, тобто десь, ну, на кінець травня чи на кінець квітня ми вже отримуємо насіння з Чилі і тут його знову висіваємо. І два. Ну, це світова практика. І таких циклів у нас вже там 23 цикли компанія вже пережила, тобто з 99-го року. А чому саме там? Чому Чили? Південне тепло. Кукуруза вирощується там, ну, тобто кукуруза там росте. Ну, чого саме Чили? Багато є країн, які надають послугу з зимового розсадника. Це Мексика, це Чилі, це Аргентина, це ЮАР, це Індія, там Гаваї є. Ну, тобто там, де ви взимку можете виростити кукурудзу, тобто будь-де. Ну, а це обов'язково? Скажімо, якщо ви хочете конкурувати, це обов'язково. А тому що ви по-другому не можете конкурувати, тому що вам треба ускоряти і гнатися за конкурентами. Тому що по-другому ви на цьому ринку просто не виживете. Це роблять всі компанії. Ну, ви вивели, наприклад, якийсь класний гібрид. Чому його не продовжувати? Ну, дивіться. Вирощувати. Тому що це, дивіться, це почалось десь на початку 70-х років. І саме з Чилі. Перший зимовий розсадник це був Чилі, Хуана Гейбауера, ми його знаємо особисто, і там теж закладували свої перші зимові розсадники. Конкурент ваш зробив зимовий розсадник.
і прискорив селекцію. Тобто люба селекція у нас циклічна. Тобто ми створили гарний селекційний матеріал, але ми хочемо його створити кращим. Беремо кращі зразки, перекрещуємо, запускаємо новий цикл. Цикл за циклом. Цикл у кукурудзі проходиться, якщо говорити про там науку і теорію, то кукурудза перехреслена запильна культура, і виробництво кукурудзи, насінництво, построєно на використанні ефекту гетерозису. А гетерозис у нас виходить тільки в F1. І для того, щоб отримати максимум гетерозису, ми повинні використовувати гомозиготні лінії. Тобто або інцукт лінії, або інбредні лінії, це все синоніми, самозапилені лінії. Тобто ми повинні організм довести до стану, коли в них всі гени гомозиготні. Тобто, як в школі вчились, там, а велика, а маленька. Да, там. От ми повинні довести, щоб всі гени були, наприклад, або маленькими, там, пара генів повинна бути там, А, 2А великі, Б, 2А маленькі. Ну, тобто це називається гомозиготний стан. От. І після цього скрещуються вони між собою там, парами і отримуємо найбільший ефект гетерозису. Згідно закону Менделя, ефект гетерозису – це, скажімо, вибух життєздатності, продуктивності рослини в поколінні F1. Тобто максимальна продуктивність? Максимальна продуктивність. Якщо простими словами говорити, то всі баскетболісти NBA являються гібридами. Условно. Вони високі, красиві, мулати. От, якщо там ви мулати красиві, да? там, я не знаю, бразильянки, вони всі красиві, тому що це, вибачте, потомство там декількох рас, які між собою скрестилися, і вони красиві, здорові, гарні там, і так далі. Тобто це гетерозис ж проявляється в будь-якому живому організмі. У когось просто більше, у когось менше. Тобто гетерозис ж і пшениці, є в будь-якій культурі, якщо ви візьмете два організми, які віддалені генетично один від одного, і їх перехрестите, то у вас виходить, скажімо, організм, який більший, кращий, вищий. Розумієте? Ну, все. Тобто ми в сільському господарстві всі стремляться використовувати гібриди. Да? Тобто там у перехресниках точно вже всі гібриди. Да? Тобто там кукурудза, соняшник, там, жито, все, ріпак. Да, там у цукровому буряки теж, але там з плоїдністю граються там тетраплоїди, триплоїди і так далі. І навіть зараз ми вже говорять про вирощування гібридів пшениці. Да? Хоча найлегше гібриди використовують в перехресно-запильних культурах. Якщо культура самозапильна, наприклад, там, пшениці, да? То там все важче. Тобто, але вже говорять про гібриди пшениці. Тобто, що це ви получаєте рослину, яка потужніша, яка врожайніша, яка стійкіша до факторів. Під'їхали оце ось поле. Получається, зараз вам десь знайдемо. Десь просвіт. Коротше, це первинне розмноження селекціонерів. Получається, технологія яка? Сіється соняшник, потім вирізаються такі, ділянки, створюється ізоляція, і тут це первинне розмноження у селекціонерів, первинне розмноження ліній. Условно, це там береться один качан, потім основного качана і висівається на такі маленькі ділянки. І відповідно, от ви зараз бачите полосу, це робота Беднара. Ви поняли? Да? І от зараз це позавчора він зробив такі полоси. І ми його можемо стати зараз, до речі, дощ невеликий. І виходить, як хлопці позбирають усю цю кукурузу, да? Тобто все це заетикується, збереться, це десь тиждень, може, днів 10, не менше. Потім це все вони заїдуть і ми все це пройдемо лучинок. Компанія фактично соняшник висіває тільки для ізоляції кукурузи. У нас немає промислових полів соняшника. Це соняшник тільки для ізоляції висіваємо. І для нас вибір гібрида, всі кажуть, який у вас там урожай соняшника. Я кажу, ми соняшник беремо по висоті. Завжди вибір гібрида, щоб він високий був. І, тобто урожайність дуже таке вторинне. Щоб не перезапилювало. Так. Щоб він як колісна культура, щоб була, ви поняли, щоб ізоляція була. Ось це наш контрольний розсадник, тут десь близько 40 гектар. Десь близько 40 гектар посіву, і тут десь, отут ось випробовується близько 20 тисяч гібридів. На одному полі? На одному полі, так. Там вже почали збирання. Тобто це такі ділянки близько 10 квадратних метрів, збирають селекційні комбайни.
І от комбайн проходить там ці там 7 метрів ділянку, зупиняється, робить обмолот, зважування, вимірює вологість і вагу. Ось робота беднара в два сліди по ячменю. Тут був озимий ячмінь, і це от у два сліди. Тобто останній раз зробили, мабуть, тижня два назад, може три. Тобто дощів не було, це перший дощ. От після дощів піде этот. І цей кусок буде готуватися під оранку. Це буде тут просто наукова сівозміна. Тобто хлопці будуть наступного року тут кукурудзу сіяти, науковий посів. Зроблено грядочкою, все хорошо, все добре. Грядочка тут, наче, після компактора. Так. Отам ми бачили з вами ділянки гібридизації селекціонерів, тобто, ну, скажімо, там потомство одного початка. А оце ось у нас ділянки гібридизації розмноження батьків. Тобто, теж соняшнику, але вже розміри вели більші. Да? Тобто, тут можуть бути там 30 соток, може пів гектара, може гектар. Ну і, відповідно, от теж соняшник, як кулісна ця. Кулісна культура. Тобто це вже зібрані батьки, тобто вже ми зібрали, воно вже поїхало на завод і там перебирається, сортується і сушиться. А якщо роздивитися шлях кукурудзи до виробника, то перше це селекційний розсадник, от батьківський компонент. В селекційному розсаднику отримуємо один там, селекціонер, каже, ага, все, оцей початок піде далі в життя. А наступний етап з цього початку він там соняшнику вирощує на маленькому ділянці, там розмножує, там получає там 3-4 кілограми, там може там іноді більше, іноді менше, ну інколи більше, інколи менше. А потім цей вже той іде на от, називається у нас такий супереліти, тобто це вже третій етап. І вже після цих супереліт тут батьки розмножуються для того, щоб посіяти на великій ділянці гібридизації, там 100 гектар, 50 гектар, де вже буде. Тобто тут фактично вирощується, як то кажуть в народі, батько і мати. Да? Тобто на одному ділянці може бути батько, ну, скажімо, здебільшого на одному полі супереліт, це дуже близькі форми, тобто, щоб не було такого великого, друг, навіть якщо якесь порушення, щоб не було великого перезапилення. А це я вам говорю за оце поле ріпака. Що получили гарні всходи, все, і потім він просто випав. Ну просто да, ось посуха. Бачите, залишки залишились. Ну ми його будемо дискувати, кстати. Опять же ж таки біднаром. І ну, тобто, получили гарні всходи, все, але через там тиждень вже було друга пара листків, і він почав просто випадати, висихати. Тобто посуха така. У нас фактично по великому счету у нас двополка. Ми вирощуємо дві культури – кукурудзу і пшеницю. Все. І соняшник у нас тільки як кулісна культура, тобто для ізоляції кукурудзи. І фактично виходить так, що ми вузько-спеціалізоване господарство, яке займається виключно насінництвом кукурудзи. Тобто все у нас вокруг насінництва кукурудзи. Тобто після ділянок гібридизації кукурудзи посіємо пшеницю. І у нас пшениця зазвичай, ну, скажімо, не сильно врожайна, тому що, самі розумієте, посів може бути і в листопаді, і в жовтні, коли звільниться поле після кукурудзи. І відповідно, ну, зараз ми вже посів, наприклад, почали. Коли от у цьому році у нас там середня врожайність там 5,5 тонни, тобто, тому що у минулому році ми почали чуть раніше збирання, була волога. І вона хорошо розкустилася, все було добре. А зазвичай це, ну, бувають пізні посіви, і зазвичай така кукуруза чи пшениця така, знаєте, замучена, уставша. На жаль, так. Але це пшениця грає роль чисто, як сказати вам правильно, сівозмінна культура чисто для того, щоб бути попередником для кукурудзи. І зараз оце вчимося сіяти ріпак, хочемо ввести там гектар 200-300 стабільного ріпака, щоб, ну, теж, щоб, скажімо, на озимих культурах чуть-чуть заробляти, тому що дуже важко. Це сівалочки, якими ви сієте? Це сівалки Масай Фергюсони, їм вже літ-літ. Хотіли їх модернізувати, поставити Precision Planting в минулому році, але прийшла війна, і ми на цьому чуть-чуть економимо. А це в нас МТЗ 1221, який оце з сівалкою виїжджає, дві неділі сіє, чи три, і так і з сівалкою заїжджає. Щоб не ризикувати, тому що мало ли, техніка специфічна. Агрегати широкозахватні, дивись, флексикойл у вас стоїть тут. Да, флексикойл у нас, як, знаєте, якщо треба щось підірвати, таке щось глобальне. І щоб... А яка технологія у вас? У нас класика. Оранка або от чизеля. От, 2 роки чизелюємо.
І зараз в цьому цей рік зараз підемо. Ну, чизель купили для того, щоб підошву підірвати. Скажемо, тому що вже органка давно, і треба, скажімо, чуть-чуть змінити. У нас фактично класика, але пшеницю сіємо напряму після кукурудзи. Тобто, взагалі, ну, фактично, як технологія наутіла, да, тобто... Прямий посів, да? Прямий посів, нічого не робимо, прямо сіємо. Але під кукурудзу це два рази лущення, або важка борона, потім оренка або чизелювання. Тобто під кукурудзу у нас класика. Тому що насінництво, з насінництвом треба акуратно. Тобто насінництвом то краще, щоб, якщо ми хочемо, щоб все було добре, то ми дожні. Ми повинні підготувати ґрунт як грядочку для того, щоб отримати дружні сходи і там. Мінімальний обробіток він не підходить. Це у вас самий новий агрегат зараз стоїть? Фактично, з ґрунтообробленої техніки, так. Да. Це саме остання наша, скажімо, покупка. Йому скільки тут? 2 місяці. Ми його взяли фактично в червні місяці перед самим збиранням зернових. І задачі, які перед ними стояли, ми його брали як, вибачте, функцію лущильника. Тобто у нас є важка борона дискова. Але дискова борона є дискова борона. Це така важка знаряддя, яке, якщо буде там, ну просто їй важко робити перше лущення по стерні. Тому купили лущильник, давно про нього думали. Минулого року викупляли техніку спеціалізовану, більше 10 одиниць, яка була замовлена ще до війни. І ми робили все, щоб її викупити, щоб завести, проплатити. Тому лущильник залишили з надією на цей рік. Конкретно цю одиницю брали через програму 5-7-9. Тобто гарна програма. Ми в цьому році взяли, по-моєму, 2 одиниці через цю програму. Це ж це, і там ще є перегрузчик для кичанів, ми Кобзаренка брали. Яке місце він в вашій сівій зміні містить? Після чого ви обробляєте? Основна його задача, під що його брали, скажімо так, і його основна функція – це лущення стерні зернових культур. Тобто ми його брали саме для лущення стерні, перше, може друге. Ну от ми його запустили, нам все сподобалось, і він в цьому році по стерні вже відпрацював 2 рази. Тобто перше лущення. І потім ми важку борону не запускали, ми просто побачили, як він працює, ми вже важку борону не запускали. Він пішов другий раз, глибина десь до 5-6 см не глибше. І другий раз він зробив на ту саму глибину. Бур'ян вичистив, все добре, і тому ми так от дивимося зараз посуха. А третій раз от ми показували поле після 2 разів, зараз воно чисте, і я думаю, що вже ніхто нічого робити не буде. Воно так піде в осінь, або під чизель, або під оренку. Тобто там в залежності від поля. Те поле конкретно, що ми бачили, там буде оранка. І як результат порівняно з дисковою бороною? Чудовий. Ну, чесно говорю, це два різних агрегата. Їх порівнювати важко, тому що різні задачі ставляться. Лущильник це ми робимо, скажімо, поверхневий обробіток, скажімо, подріблення рослинних решток, в даному випадку з соломи там, і стерні. І, скажімо, провокація бур'янів, так? Ну, всім відомі задачі. А робить чудово, тобто всі ми задоволені. Я зараз ось у хлопців питав, працювали 13 км за годину швидкість була, і десь за зміну, за робочу робили десь 70-80 гектар. Ну, для нас це дуже гарно. Ну, тобто ми задоволені. Просто. Він свої задачі просто задоволений. Скільки гектарів вже обробили? Ну, якщо рахувати, що я ж говорю, що він по стерні пройшовся вже в 2 сліди, то десь 1700-1800 гектар. За 2 місяці? Ну, фактично, так. Фактично, навантаження серйозне в нього? Ну, на нього був окремий трактор. От, тільки що ми під'їжджали і говорили, це зараз у нас дощить, і він стоїть з причепленим трактор, кейс 340-й, можемо до нього підійти, якщо цікаво. Тобто він був з ним зачеплений з початку збирання, і ніхто його не відчіпляв, тобто окремий трактор був саме агрегатований тільки з цим агрегатом. Учора його, скажімо так, відчепили, тому що пішов дощ і витягували, кейс був, просто витягував техніку мани і камази витягували із поля, які застряли в полі. Я ж так розумію, що ви коли визначили, що вам треба дискатор, ви з чогось вибирали? Так, да, в принципі, вибирали з декілька компаній, але це вибір ще був минулий рік. Їздили, дивилися, і в принципі вибір був між 2 агрегатами. Це був Хорш. Ой, господі, забувся, як його. Джокер. От Хорш-Джокер і Беднар. Хорш-Джокер хороша машина, провірена, дуже багато відгуків, але
скажімо, хлопці їздили, дивилися, я теж дивився на Joker і питав, все ж таки по відгуках, по, скажімо, по якості роботи, те, що ми побачили, по технічному обслуговуванню, все, ми зупинились на Бінарі. Так. І ми задоволені, вибір був гарний. Зараз хлопці балакають, ще один день, ну, не знаю. Може, на наступний рік. Щоб ні на кого не говорювати. Joker — гарна машина, скажімо, відгуки були позитивні, але там були питання, скажімо так, по катках, там по тих обслуговуванні катків. І ці катки взяли ми ну, скажімо, заказували саме ці катки після дисків. Саме такі. А чому? Грудку дали. У нас тут посуха, і тому, якщо сухо і видавлює, викидає грудку, то воно його. Так ми говорили. І, ну, скажімо так, придавлює. Ми на нього, ну, скажімо, один із ще розрахунків, що може підготовка під ріпак. Так воно, до речі, в цьому році вийшло, що ми фактично там гектар 70 або 80 сіяли просто після першого проходу. Получили, до речі, сходи, але зараз не доїдемо, не покажемо, на жаль. От. Тому теж був такий розрахунок. От. Ну, давайте так, коли вибирали цю техніку, то це був консіліум. Тобто це не один я. Я мабуть, навіть менше участвував у виборі самої цієї одиниці. Тобто я більше узнавав за саму компанію Беднар, за надійність, за техобслуговування, там, за ціни і все. А хлопці, агрономи, механіки саме оцінювали роботу, катки, які їм потрібно, там, форма диска, як каретка кріпиться. Тобто це більше було за ними, не за мною. Я хоч і агроном, але у нас все одно тут таке рішення не одної особи, а тут таке комплексне рішення. Ну, це перший агрегат в вашому господарстві від Беднар. Так, да, це перший агрегат. Нас Беднар хотіли, ми хотіли купляти, по-моєму, Чизеля. Але, коротше, там або його не було в наліччі тоді, коли ми його брали, це годів три назад, або щось ми по фінансах не зійшлися, щось було таке. Тобто зараз, поки один агрегат, що буде далі, будуть гроші, будемо вибирати. Скажемо, ну, по крайній мірі, ті відгуки, які ми отримували, то про Беднар говорили як динамічну компанію, яка дуже, скажімо, змінюється, дає нові продукти і про якість, гарну якість. Я так розумію, це чеська компанія, і, скажімо, про якість хвалили, і ми зупинилися. Скажімо, я так, ну, от, сильно, чесно вам скажу, ґрунтообробну техніку я сам особисто не заглиблювався, але по відгукам, скажімо, ще три роки назад, ну, там десь хтось є з Беднар. Зараз вже Беднар, ну, відома компанія, і от ми вже на особистому досвіді удостовірили, що компанія дає якісний продукт. В якого дилера ви купляли? В NFM. NFM Agro. Що в них по сервісу? Поки зараз ми нічого не робили їм. Тобто ще не можу прокоментувати сервіс саме запчастин або там технічне обслуговування, тому що купили, запустили і працює. Нічого ще не робили взагалі. Ні трубок не міняли, нічого. От він от робив там скільки, два місяці, по-моєму, 7 чи 8 липня. Дощі йшли, і ми збирали, фактично, у нас збирання було дуже важке, дощі було дуже багато. Дві години збираємо, три дні стоїмо. Дві години збираємо, три дні стоїмо. До речі, перше поле, яке заходили, там десь 200 гектар поле, а я під'їжджаю, хочу ж глянути, як він робить, тільки запустили його. Я так під'їжджаю, 340-ковий кейс, і він, знаєте, їде, єлі-єлі. Я під'їжджаю, там, хлопці ж вахтовка, там збирання ж йде, і він слідом за комбайном збирає. Кажу, брали, він повинен їхати, як шальний. А цей хлопці кажуть, а ви в поле зайдіть. А ми зайшли, я зайшов, а там грязь. Просто грязь. У нас мани вивозять зерно, так мани в поле не заїжджали, тому що вони грузли. Просто це для нашої зони це нонсенс. Ну він от перші два поля робив фактично по грязі. Робив, ну, грядку робив. Питання тільки в тому, що, ну, на цих полях він не мог витримати цю швидкість, тому що, скажімо, ходив, ну, було замітно, що ходить повільно, тому що так, да, він просто грузав. От. А на нормальних полях тоді скільки вже працював з такою швидкістю? Ну, я ж говорю, десь близько 13 кілометрів. Ну, я вважаю, що для дискатора там менше 10 просто воно не зовсім ефективно, але я ж говорю, по грязі зробив він там, ну, я думаю, він ходив там 7-8 кілометрів, так, на клас можу сказати, то робив все чудово. І, до речі, ж маса була велика, тобто пшениця стояла висока, тобто соломи було багато, але він перебив. Тобто в цьому році на середня там урожайність по господарству десь там 5,5 тонни з пшениці, то це
для нашої зони і для нашої технології, коли у нас пшениця сіється після кукурудзи, це багато, реально багато. У нас комбайни, трактори, оприскувач, все кейс. Ми на кейсах сидимо, плотно. Ротора, да, щоб... Да. Ну, ми напряму кукурудзу не збираємо, це тільки там чуть-чуть товарну, але це там не як товарну, там защитки якісь обкосить, а так ми все ж качан. Uh-huh. Вся насінна кукурудза збирається тільки в качан. І сушиться в качанах. І тільки сушиться, це 100%. Ось бургун – це початку збиральний комбайн. У нас їх декілька штук на декількох заводів. Ну, то це ось конкретний кейс 340-й, який я агрегатувався з бінаром. О, той жовтий комбайн, то для чого такий? То кастрик. То кастратор. Кастратор, так? Да? У нас їх 10 штук. То кастратор. Один, другий, ну, зараз вже на консервування, тобто він консервується. З НФМ у нас такі довгі відносини, і я вам скажу, по-різному все. Ну, тут Новофарм, це ж НФМ, комбайн старенький, колись поставляв Новофарм. Тобто давні відносини? Так. Тобто у нас був 340-й, ну це зараз у нас їх вони два нових. Тобто один купили в минулому році, а другий, мабуть, йому 3 роки. А до цього були 340-й, які купляли, до речі, в Новофармі, ми їх продали. От. Отож, бачите, переручник для качанів купили. І Puma 155 агрегатується з перевантажувачем, так? Так, з перевантажувачем. Угу. Ну, якось так. Бачите, дощ пішов, всі стали. Майстерня, тік, все отоплюється. Туалети, душі, душа. А де зберігаєте от в качанах, де сушите? Це завод на тій стороні. Так. Це тут завод же ж на тій стороні. У нас три заводи. У нас тут завод Зайцево, Новомосковський. Другий завод і третій завод у Борщові Тернопільській області. І виходить, Новомосковський завод, це він ще при Радянському Союзі був побудований, але він модернізований обладнанням Петкус, тобто начиння Петкусовське. Цей завод з нуля построєний, у 2015 році запущений, теж в війну якраз. От. І в Борщові ми фактично теж з нуля построїли завод, тобто ну, сам цех калібровки. І теж запустили його в минулому році. Перший завод це з нуля, в 15-му році війну, і другий завод війну. Я казав Віктору Миколаївичу, третій завод, поки будемо триматися, поки не оклигаємо. Тому що почнемо третій, а ми хотіли вже і новомосковський будувати цех такий самий. Каже, ми будемо запускати, тому що давайте оклигаємо чуть-чуть, то опять війна, бля. То це цих війн, так? Оце у нас селекційний розсадник, щоб ви розуміли, тут близько там, 13 чи 14 тисяч ділянок саме селекції. Тобто тут селекція на серце компанії. Тут робляться скрещування, тут робляться добори, тут робиться все. Ну, це тут гібридом обсіяно защитка, а далі рекомбінанти, самозапильні рекомбінанти, скажімо так. До речі, цей кусочок у нас на зрошенні, там на ставок є, і ми туди воду качаємо. І, у нас, і на селекційному зрошення таке, знаєте, щоб рослина не вмерла. То, що у нас посухи такі, що просто для того, щоб більш ну, дати, ну, щоб ефективність була, щоб ти самою запилив там рослину, а вона засохла, то даємо воду для того, щоб вона, ну, тобто, не інтенсивне зрошення. Зрошення... Щоб не розслабилося. Зрошення для того, щоб рослина функціонувала. Тобто, задача не стоїть, щоб отримувати там міга урожаю на селекційному розсаднику. Навпаки, щоб рослина відчувала стрес, але жила. Оце наш завод. Це називається виробництво номер 1 компанії МАІС, виробництво номер 2 на Московській, виробництво номер 3 у Борщові. Оце ж, до речі, хотіли відремонтувати через громаду дорогу, але нам сказали, що це дорога обласного значення і сказали, що ні. Не маєте права? Ну, типа, да. Ну, коротше, це на Павлоград дорога. Там, дороги там нема. Тобто... Борди чуть-чуть повигорали, хотіли міняти, але потім, коротше говоря, передумали. Ну так, такий наш завод. Яка потужність цього заводу? Будь-якому кукурудзу циклі кукурудзяному вузьке місто – це об'єм сушарок. Тобто сіка є, скажімо, сіка може прийняти або всушити сушарки в качані, це є вузьке місто в виробництві. Тобто у нас тут сушарка невелика. Условно СКП-6 модернізована, там, скажімо, з датчиками, там, з електронікою, але невелика. А
В Новомосковське у нас там дві сушарки. Там велика сушарка, як там називається, може і навіть СКП-10 і СКП-6. СКП, ну, скажімо, десятка ми її називаємо, то там кожна камера до 200 тонн, ну, це десь 2000 тонн одночасно завантажень. І СКП-6, це там 6 камер, грубо говоря, по 50 тонн, до 300 тонн, ну, 250 тонн, в принципі, загружається зараз. От. І це вузьке місто завода, скільки може зробити. А далі вже сама калібровочний цех, він же ж може працювати, ну, тобто сушарка не буде працювати у вас, скажімо так, круглий рік. Сушарка працює там, ну, місяць-півтора, правильно, поки йде збирання. Все, ви повинні це все прийняти, встигнути прийняти, висушити, вмолотити вчасно. Наприклад, шлях качана до сушарки має бути не більше там, 4-5 годин. Тобто ви повинні зібрати і загрузити у сушарку там, на протязі 4-5 годин, щоб там не втратити якість і там, не допустити нагрівання, самозігрівання і так далі. От. А сам калібровочний цех може працювати у вас 24/7 і 365. Да? Тобто там виробництво, потужність дуже велика. Ну, грубо говоря, оцей цех калібровочний на цьому заводі може там за зміну робити, ну, там, близько 25 тонн. Тобто в сутки близько 75 тонн. 75 тонн – це десь там, 3-3,5 тисячі мішків. І вмножаємо, вважаємо, ну, скажімо. Обща, ми так розраховуємо для компанії, якщо вона буде працювати в штатному режимі за півроку, то наша виробнича потужність десь до 700-750 тисяч посівних в рік. Це якщо ми там працюємо там, умовно максимум 2 зміни і там 5-6 місяців. Якщо працювати круглий рік, то відповідно це там вже може в мільйонах, але реально такі об'єми ніхто не робить, звичайно. Фактично ви забезпечуєте 750 тисяч гектарів? Можемо, да. Да, можемо. Вчора був у нас семінар, і ми так жартома наутільщиком називали, що як це інколи виглядало там раніше, виглядало як релігія. Це вже перестало, я думаю, бути релігією, а це стало вже все-таки всі повірили, вже всі просто використовують. Але там, так знаєте, наутільщики чуть не то, що ображались, але так нарицательно про це говорили. То ми зразу сказали, що повірте мені, селекція – це ще більше релігія і більш фанатичність, ще більше фанатичність в будь-якій справі в сільському господарстві. Селекціонером, за висловом вчителя нашого Дзюбецького Бориса Володимировича, він казав, в селекції можуть працювати тільки фанатики. Не фанати, а фанатики. І це правда. Тобто ми чуть-чуть всі здвинуті на цій темі. Тому що це, знаєте, як народжувати дитину. І ти її там сім, ну, щоб ви зрозуміли, щоб отримати материнську форму, там, да, ну, лінію самозапильну, ти должен там зробити 6-7, скажімо, самозапилень. І за ці 6-7 самозапилень ти ж її робиш добори, ти нею любуєшся, вибираєш кожну рослину, і ти її рождаєш там, там. Вона людина зазвичай там, ну, робить там за сезон десь до 5 тисяч самозапилень умовно. Ну, от представте, там 5 тисяч початків, кожна там, людина, і ти їх всіх обдивляєшся, цюпаєш, мацаєш, описуєш, і тоді через тут ти до них прив'язуєшся. І ти, я ж кажу, ти вже ждеш виходу її в світ, як вона виходить, ти за неї радуєшся, потім пишаєшся. І це все так. Це хвалишся нею. Тоді хвалишся нею, так, тому що фактично для селекціонера його лінії, тобто насправді ми отримуємо там 60-70 тисяч рекомендантів щорічно, да, в компанії, а виходять же ж одиниці. Ну, видатних ліній або ліній, які виходять в виробництво там в рік, там, ну, 2-3. Всього-навсього. Все інше, це все, ти працюєш, а воно все уходить, а ти там, ну, скажімо, знаєте, як вважається, можна, як, опять же, таки Дзюбецький колись сказав, можна вибрати з двох один кращий. Можна вибрати, ну, от два є, і ти вже один кращий вибрав, так? Да? Тобто, чим більше в тебе їх, тим більше в тебе можливості вибрати кращу, так? Да? Тобто, чим більше в тебе, тим в тебе вибір якісніший. Відповідно, да, там 90 чи 95 чи 98% все уходить просто проходне. Але поки ти це проходиш, то ти закохуєшся і ждеш, і все. І коли ти випускаєш його, і це вже твоє ім'я, це твоє обличчя,
Тобто селекціонери говорять, оце ось моя, а це ось того-то, а це того-то. Хвалять і кажуть, у цього селекціонера там сіка-то видатних кінів, сіка-то. Це його, ну, скажімо, да, резюме, не резюме, а авторитет. Тобто, да, да. Тоді ними хвалися, а потім по них тебе оцінюють. Тебе як спеціаліста, тебе як компанію і так далі. Тобто, якось так. Ну, ми фанатики, да. Селекціонери – це фанатики. В цьому році у нас там, з 200 гектар ми зібрали клейковину 28. Ми чуть-чуть зависли. У нас, ну, тоді, коли ну, почали ж, уже збирання почало закінчуватися, почали ж балакати там, з друзями, там, колегами, то оказалося, що вся Україна фактично фуражне зерно. Тобто якісної пшениці немає. То от зараз у нас, благодаря якості, ми продаємо там почти за 7 тисяч пшеницю. Ми на млин здаємо напряму, у нас ну, другий клас просто. Нижче 24 у нас клейковини немає в цьому році. То ми, у нас ціна там, ну, я ж кажу, біля 7 тисяч за тонну. А на елеваторах, я навіть не знаю зараз, боюся навіть сказати вам, скільки стоїть. Ну, я думаю, що нижче 5. 3600, 3800. Ну, от бачите, а ми продаємо кошти по 7. А чого, а як? Я ж кажу, у нас другий клас, а його ніде нема. Якості пшениці ніде нема. Ну, в цьому році класність понизилась через те, що вимилось. Ну, у нас теж дощі було страшне. Я ж кажу, ми місяць збирали, але якість у нас вийшла. У нас Миронівська селекція зараз. Одеська чуть-чуть, а то здебільшого у нас, це, як же ж її, господі, здоба. Здоба київська, чуть-чуть подолянки. А що, до речі, по добривах? Які ви добрива кидаєте? Ми з кукурудзі працюємо касами. 100% касами. Ми вносимо його дробно за декілька разів. Ми вносимо його перед посівом, перед культивацією. Можемо з ґрунтовим гербіцидом або в чистому вигляді. І потім вже з гербіцидом там, в фазі, скажімо, 4-5 листків вносимо теж кас, додаємо. Вона чуть-чуть, кукурудза отримує, скажімо, термічний опік, але вона відходить швидко, ми вже це перевірено, відходить швидко, швидше. І так, така у нас дробне внесення. Але каси. Азот. Ну, а фосфор, калій, таке щось? Ну, це перед, здебільшого, це ми даємо під пшеницю або під оранку, але я вам скажу так, дуже ж теж все цікаво. Задача насінництва – отримати кількість насінин з гектара. І маса тисяч не повинна бути завеликою. Тому, відповідно, наша задача – її теж не перекормити. Тобто фосфору, калій даємо, але, чесно скажу, ну, можна навіть його назвати голодний пайок. Тому що зона така – це раз, а во-вторых, я ж говорю, коли їй дуже багато дати, то вона буде дуже, вибачте, зараження таке каченяка, і що ми будемо з ним потім робити, з тим каченом. Тобто наша задача – витримати масу тисячі, умовно, від 220 до 320-330. Якщо ми даємо, і вона росте, от в цьому році в нас будуть проблеми, тому що в нас дощів багато, азота в цьому році ми дали, як зазвичай, але завдяки дощам і все інше. Тобто, ну, тобто засвоєння було дуже гарне, розвиток дуже гарний, і ми маємо так зараз попередньо масу тисячі, ну, біля 300 і вище. А, скажімо, вище 350-360 зерен маси тисячі продати дуже важко. 400 – це вже за шкал, вже ніхто вас брати його не буде. А чого? Що ну, то, що, ну, як, на висів. На точність висів? Ну, сівалка, ну, скажімо, клієнти зазвичай полюбляють, скажімо, масу тисячі біля 300 грам. 250-300 – це саме оптимальний розмір насіння для висіву, для логістики, для доробки, для всього, для всіх посівних якостей і все остальне. А чим крупніше насіння, тим його важче висівати. Тобто вакуум треба більший. Якщо це механічне, все одно це, ну, скажімо, то лі отаку шайбу висівати, то лі там оптимальний розмір. І потім, при проростанні, особливо, скажімо, в степу, це проблеми. Тому що чим крупніше насіння, тим більше йому треба вологи для проростання. Тобто він повинен тягнути себе вологи. І дуже багато, от, якщо посуха ґрунтова і недостаток вологи, то це, ну, скажімо, крупніше насіння мають більш зріджені посіви. Ну, тому що для цього треба там
Я ж кажу, більше вологи. Наприклад, ми мали більше там, 10% ринку Білорусі в свій час. І от білоруси, наприклад, ми їм рекомендували, і вони, ну, ми їм поставляли, вони дуже любили насіння масою 1200-220 грам. 200-220. У них теж піски, теж там торфи, все остальне, і теж питання з вологою при проростанні є. І якщо там, ну, на посушливі роки у них там траплялися дуже часто. Ми вже зараз в Білорусі для нас закрита, ми вже туди не продаємо, але читав десь там статті якісь, що в Білорусі в цьому році посуха, наприклад, була. То мілке насіння проростає швидше, дружніше і швидше. Да. Ну, для нього треба менше вологи. Да, так, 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 так. Глибина заробки менша, все, і воно вискакує швидше, набагато. Тому крупність насіння має значення. Тому ми також от, добрива, ми, скажімо так, ну, це такий не інтенсивний. Тобто ми не туди не заливаємо. Не так, тому що ми тоді, я ж кажу, от як в цьому році, тоді получаємо крупне насіння, що ми з ним будемо тоді робити? На олію здавати. А це ж не просто там насіння, да? Чи це не просто ж там зерно товарне, це ж насіння. Тобто нам його треба продати і забезпечити фермеру гарні технологічні умови, розумієте? Тобто тут не стоїть план виростити тони з гектара, щоб воно там вас стріляло. Тут питання саме виростити тисячні. Ну, скажімо, зараз зупинимося, я вам качаю пару штуку ламаю. Щоб виростити кількість тисяч насінин з гектара. Що тут хотіли показати? Ми хочемо, ну, перевіряємо гібриди, як вони будуть реагувати на різні норми водного забезпечення та мінерального живлення. На різних видах краплинне зрошення. Підґрунтове, поверхневе краплинне зрошення. Мінімальне вологозабезпечення ґрунту, середнє, максимальне. І тут же, що ґрунт ще глина, то воно виглядає, що чорнозьом, то ж глина натуральна. Це просто виклики сьогодення, да, по економіці вирощування кукурудзи. Тому намагаємось звести якийсь баланс по доцільності великих норм живлення, мінеральних добрив. Хочемо знайти золоту середину для того, щоб і не втратити врожайність, і довести економіку до логічного кінця. Тому тут є у нас навіть 50 кілограмів карбаміду, ну, азотних мінеральних добрив. Є, звісно, 100, 150, 200, 300 кілограмів. Саме для того, щоб зрозуміти доцільність вирощування кукурудзи на сьогодні. Тому що багато фермерських господарств відмовляються від кукурудзи. Цінова політика на сьогоднішній час, логістика. І не завжди у людей виходить не уйти в мінусовий результат. Тому це якраз цей полігон і в Полтавській області. Там кукурудза по нутілу. Саме доводимо для людей мінімальний обробіток ґрунту, ресурсозберігаючі технології, економія на мінеральних добривах, мікроелементи – це як спосіб використання, як спосіб використання саме мінімальних технологій і отримання врожаю на балансі економічної доцільності. Це, щоб ви розуміли, це виходить, оце, ну, пояс, грубо говоря, 7 метрів. Оце. Ділянка на зрошення, потім ще такий самий пояс і ті самі гібриди без зрошення, а далі, це все дослідне поле, там куча ділянок, ну, я ж кажу, близько 6 тисяч ділянок, і туди воно все це на зрошення. 6 тисяч ділянок, це по скільки, як вони поділені, по скільки гектарів? Чи по... Ну, я ж кажу, близько 10 квадратів одна ділянка. Є? Ні, 10 квадратних метрів. Квадратний. Як ви висіваєте? Селекційна сівалка. Спеціальна селекційна сівалка. Їх у нас 4. 4 спеціальних селекційних комбайни, які потім це все збирають. Тобто, відповідно, їде умовно сівалка. Вона їде або по GPS-у, або по тросу. Ну, тобто трос розтягується з такими набалдахами. Тобто у нас є і так. Старіші на тросу, новіші по GPS-у. Тобто їде сівалка. І через там, от, на балдаха там є чекхет, наприклад. Тобто
воно його підстрибує, контакт розриває, починається цикл усівалки. Вона забирає з сушника старе насіння і всипає нове. Цикл десь 0,5-0,7 секунди. Одне, друге, шух. А зверху сидить оператор, людина, одна або дві. І вона засипає це все, розфасовано в такі маленькі пакетики, розложено по схемі. І вона сидить, там, оператор сидить і засипає насіння. Цикл сработав, фух, насіння ушло, вона зверху, ну, там, дівчата особливо, да, або хлопці, ну, і сітійки. Раз засипало, воно пішло. Цикл сработав, насіння пішло, засипало. І так їдуть туди-сюди, туди-сюди, і так сіють. Да. Це ще багато залежить чого від людського фактора, щоб не переплутати. Так, да, звичайно. Так, я вам скажу, в селекції все залежить від людського фактора. Це ж не просто переплутати. Ми ж навіть, коли я говорю само, кількість самозапилення або кількість ручних тестувань, то кожний пакет, там десь є, можу вам показати, ізолятор, пишеться номер, ну, кожна ділянка пронумерована, пишеться формула. З такого номера береться пилок, несеться на початок, початок ізолюється, ізолюється волоть. Це все потім несеться, перекрещується. Все це робиться вручну в основному. Селекція вся робиться так. Да. А як вона запилюється чи перекрещується? От, так я ж вам кажу, ну, взяли пакет, наділи на волоть, або просто можна пильцю натрусити пакет. Йдемо, ну як, росте рослина. Ну, що починається? Спочатку ізолюється початок. Тобто, коли починає виходити такий штепсель, листочок ще тільки, обривається листок і туди надівається пластиковий або бумажний пакет невеликий. І початок ізолюється для того, щоб він був стерильний, щоб там він не запилився другою пилком. От. Тоді, коли на початку вже під пакетом з'являється шовк, ну, нитки, да? Як рильця, можна, ну, коротше, ви розумієте, початок зацвітає, тобто з'являються нитки початка. Ми трусимо пилок, великий пакет, на потрібному нам номері, там, на другій рослині. Струшується там, або ізолюється теж волоть, воно там висить сутки, наприклад, добу висить, потім наступну добу знімаємо, коли свіжа пильця є. Струшується пилок в пакет, на пакеті написано, де взяли пилок і куди несуть. На який номер, де початок знаходиться. І туди несеться, знімається, швидко знімається ізолятор з початка і надівається бумажний ізолятор з пилком. І воно запилюється. Все. І так воно, і цей пакет висить до осені, до збирання. Тоді в осені приходить селекціонер, проводить браковку. Ну, спочатку селекціонер вибирає, які рослини запилювати. Звідки брати пилок. Тобто він вибирає рослини. Ну, це такий дуже довгий. Дуже довга розмова. Потім восени селекціонер приходить, робить браковку, або позитивний, або негативний добір. І якщо початок залишається, тобто рослина не вибракована, або початок не вибракований, цей початок, чи качан ложиться на пакет, сидять дівчата, здебільшого дівчата, тому що це така, ну, хлопці не такі уважні, я скажу зразу. Чоловіки, жінки більш такі скрупульозні. Виписується етикетка, переписується будь-яка інформація з пакету. На пакеті можна написати будь-яку інформацію, там, наприклад, там, цвіт, який-то там, якісь особливості цвітіння, або там, зверніть увагу, плюси, мінуси. Ну, тобто, вона переписує, скажімо, працівник переписує всю інформацію, яка є на пакеті, на етикетку. Все, етикується резинкою. Кожен початок заетикований, там 100 тисяч цих початків, там, чи 80 тисяч початків. Вішається етикетка резинкою в той і в сушку. Далі воно висушується, і потім вони, як воно висушується, тоді воно зберігається там, до обмолота. І тоді все це вручну, знову ж таки, це в основному вже взимку, коли вже все закінчили, збирання закінчили, там, працівники сідають, селекціонер сідає. Бере кожен початок, журнал і описує ряди зерен, цвіт, колір, особливості, переписує всю інформацію собі в журнал або в електронний який-то вигляд, там, в планшет. Там. Ну, кожен селекціонер робить по-своєму. От, у кожного селекціонера. Є якісь речі, які стандартизовані, а є якісь речі, там, наприклад, то він журнал пише, то він комп'ютер заводить, ну, все таке. Все, описує кожен початок, виписує знову ж таки в молоточний пакет, все це переписується з етикетки. І тоді вручну сидиться, це все молотиться.
Потім наступного року по журналах, чи там починається з нового року, вибираються ці початки по журналам, селекціонер вставляє по сім'ї відомості, план скрещувань, і так цей процес. А як зрозуміти, що насіння дійсно якісне вийшло? В селекції, якщо ми говоримо зараз за селекцію, для селекції ми не визначаємо посівні якості для селекційного матеріалу. От для селекції. Тому що він, ти можеш обрати всього там 10 зерен, 5 зерен. Як запилиш, то есть, буває хорошо запилено. Зазвичай запилення можуть проходити дуже важко. Є такі форми, які взагалі погано запилюються. Тобто там в нас там є декілька генетичні плазми, наприклад, там ДСС, там взагалі його важко запилювати. Отримали 20 зерен на початку, слава Богу. І хто буде його вивчати? Здебільшого 90% там чи 99% ліній мають гарну схожість, тобто вони зберігаються. І опять же таки, для селекціонера інколи достатньо однієї рослини, щоб зробити всю роботу, яка йому треба. Тобто, це такий процес. От. А в виробництві є лабораторії спеціальні. У нас три лабораторії. До речі, у нас сертифікована лабораторія ІСТА, це міжнародний стандарт, міжнародна система оцінки якості. І наша лабораторія, в Україні тільки дві лабораторії сертифіковані за ІСТА. Це державна лабораторія київська і ми. І в нас лабораторії, на кожному заводі є насінева лабораторія, яка постійно контролює. І це, знаєте, у нас працівники заводу, технологи, вони дівчат бояться, тому що вони як цербери. За ними відповідальність якості насіння, схожості, технологічності і так далі. Компанія організувалася в 92-му році Віктором Миколаївичем Борисовим, селекціонером. Він селекціонер по кукурудзі, і коли, скажімо, була можливість організувати свою приватну, скажімо так, компанію, він пішов зі станції, тут селекційна генетична станція Синельниківська. Він організував фермерське господарство і зайнявся насінництвом кукурудзи. І через рік започаткував селекційну програму і почав займатися приватною селекцією. Його перший гібрид був зареєстрований, як здається, в кінці 90-х. З того часу пройшло 30 років. Компанія виросла з маленької насіннєвої компанії до одного з лідерів ринку на Україні, по крайній мірі, вітчизняних компаній. І компанія, яка повністю фактично закрила цикл. Тобто компанія закритого циклу, тобто ми зараз від ідеї селекціонера до готового продукції для фермера, мішку і експорта, все робиться в одній компанії. Це фактично міжнародний стандарт, тобто всі відомі бренди світові, всі працюють тільки по цьому принципу. Тобто додана вартість саме включається в мішку F1, тобто вже сертифіковане насіння, і ці гроші завдяки цим грошам фінансується і селекційна програма. Тобто, отак. За ці 30 років компанія купила, побудувала, реконструювала три насіннєвих заводи. Два заводи, я вже говорив, знаходяться в Дніпропетровському регіоні, один на Борщові Тернопільської області. І саме головним досягненням все ж таки за історію компанії – це створення власного генетичного банку, який постійно поповнюється. І ми свій генетичний банк не просто створили, десь там, скажімо, законсервували. Ми робимо генетичний аналіз усіх ліній і получаємо, скажімо так, генетичний паспорт кожної лінії, яка виходить в виробництво або яка переходить в робочу колекцію. Тому що без цього інструмента, вже, чесно говоря, ми не уявляємо взагалі планування своєї селекційної роботи. Фактично за ці 30 років повністю, скажімо, ми вже себе вважаємо, мабуть, більш експортною компанією, ніж компанією для внутрішнього ринку. Десь останні 8-9 років кількість продано на експорт більше, ніж кількість продано в Україні. Тобто десь до 2021 році це десь було 70-30, зараз десь 60-40. Як би це дивно не звучало, але український фермер дуже, скажімо, важко
приймає рішення щодо посіву українського бренду. Це зв'язано, я думаю, з менталітетом, з маркетингом. Можливо, нам важче продавати, чесно признаюсь. Особливо це і стресові зараз от війна. І фермер, наприклад, дуже часто говорить, що я куплю бренд, я лучше потратив гроші там на умовний там західноєвропейський бренд або там на американський, тому що там точно, якщо вкладувати гроші, то щось от туди. І є стереотип, що своє гірше. І це, чесно говоря, дуже важко перебороти. От як це дивно не звучало. Тобто, наприклад, в Польщі ми щороку росте на 100%. Ми подвоїмося. Наразі компанія виробляє насіння звичайно зернової кукурудзи від ФАО 170 до ФАО 530. А у нас в виробництві там близько 50 гібридів було донедавна, а зараз от на цей рік близько 40. Тобто частина йде на внутрішній ринок, це більшість, і частина йде, наприклад, ми виділили вже цілий пул гібридів, які йдуть на експорт, і є такі гібриди, які от в Україні вже не продаються, а в Європі ще до сих пір пользуються популярністю. Це і джекпот, і євро, там, і премія, яка вже в Україні, ми вже забулися, що ми їх продавали. А в Європу вони продаються. Цікаво таке. І зараз є гібриди, які ми вже виводимо із прайсу українську, наприклад, той самий сектор. Зараз спомню ще якийсь гібрид адаптер. В Європу продаємо. Цікаво таке. І ще одне головне, що от качан бачите, держу в руках. Компанія займається, ми селекційна компанія, і ми багато займаємось спеціальною селекцією. От, наприклад, оце початок, скажімо, гібрида, який у нас для виробництва чорної муки. Є така напрям селекції, наприклад, або потреба. Це в Латинській Америці, в Азії дуже популярні. Тут оце от F1, воно тут ще, бачите, тут може до кінця не допрацьоване, але ми працюємо активно. Потім у нас є білозерна кукурудза, червонозерна, є у нас попкорн, цукрова. Тобто ми насправді, знаєте, селекційна компанія великого профілю. Є опейкові гібриди, низьколігнінові. От. Тобто, скажімо, напрямків селекції у компанії дуже багато. Саме головне, що стараємося йти, скажімо, в крок з ринком і відповідати на виклики. Наприклад, останні 3 роки в Україні вони були аномально в осінь. Осінь в Україні була аномально холодна і дощова. Основний акцент у нас був на посухостійкість і жаростійкість. Це окремий тип гібриду, який характеризується там підвищеною, скажімо, стійкістю, вони, скажімо, у них габітус рослин, там, якісь морфологічні ознаки особливі. А саме головне, є така особливість, що вони погано, наприклад, втрачають вологу. І коли от були холодні осені, вони їм висихати і втрачати вологу важче. Там звичайні гібриди інтенсивні, вони в минулі роки не висихали, а наші гібриди там було ще важче. Тому ми, от, наприклад, за 3 роки ми активізувалися і зараз гордість говоримо, що у нас вже в лінійці є там 4-5 продуктів, які ми зараз активно впроваджуємо в західній частині України, в центральній, північній. І ці гібриди вже по своїм характеристикам, по втраті вологи не будуть уступати конкурентам. Тобто це виклик, який ми от за 3 роки змогли, скажімо, ми вже говоримо, що змогли справитися з цим. Ну, знову ж таки, селекція на посухостійкість залишається і вона є пріоритетним. Просто в агрономів є інколи таке, знаєте, властивість, вони швидко забувають умовно. Тобто, коли там в 2019 році в нас згоріло там 2/3 кукурудзи по Україні і, скажімо, були раді врожайності 5-6 тонн, і всі казали, о, в мене 5-6 тонн, то зараз, коли вони беруть ті самі гібриди, ми їм кажемо, хлопці, це гібриди там для чогось іншого, вони це, ну, якби, о, та він вологий, тому що так, це гібрид для посухи, візьміть щось інше, давайте перестраюватися. Ну і, скажімо, важко інколи, знаєте, консерватизм людей перестраювати. От вони брали щось і беруть далі. Для степу ми рекомендуємо чуть-чуть інші гібриди. Це, наприклад, там, починаючи з ранньої групи, це Unity, Cortez, там, 3111, Victoria, Trend, Shuttle, це такі якісь новинки, які у нас працюють.
А для от з хорошою втратою вологи, з інтенсивністю для західних регіонів, для північних регіонів, це нова лінійка. Це Ліберті, це Домен, це Галанд, Тріумф, Гільдія. Наступного року вийдуть ще там Талір вийде. Ну, тобто це гібриди від 220 Гільдія і Ліберті до 290, це Галанд. Тобто ми от саме сконцентрували зараз на у цьому сегменті FAO 220-300. Це сам, ну, ми вважаємо, що зараз це самий популярний, скажімо, FAO, яке забезпечує високий потенціал, це 14-15 тонн при хороших умовах. І от в цьому році ми маємо надію, що більшість посівів України дойде до, ну, скажімо, стандарту вологості, і фермера, якщо швидко будуть реагувати. У нашій зоні вже 14, ми вже в базі. От у нас вже гібриди FAO 260-270, вони вже в базі, тобто 14, можна косити напряму вже, вже і ложити на склад. До речі, якщо говорити за новинки, от для центрального регіону це Сапфір, Трістан в цьому році виходить, Крок. Оце гібриди саме, вони можуть чуть-чуть степу зачіпати, але ми все-таки будемо їх рекомендувати для лісостепу центрального. Теж з високою інтенсивністю втрати вологи, але з елементами, скажімо, посухостійкості можна не переживати, якщо там припече. Але якщо будуть інтенсивні, то це вони себе гарно покажуть і будуть гарно стояти. Які є аргументи ваших гібридів порівняно із там відомими іноземними, ну, конкурентами? Ну, в загальному, не там, не конкретно по конкретному гібриду, да, а в загальному. Ми адаптовані до України. Як би там це не звучало, але ми це гібриди, які тут створені в Україні. Минулого року ми відкрили селекційну станцію в Борщові Тернопільської області. Це дуже важливо, саме чого ми зараз за втрату вологи, за інтенсивність для північних і західних регіонів. Тому ми там пішли селекцію туди, тому що тут создавати, скажімо, для Польщі гібриди тут дуже важко. Жодна ще приватна компанія в Україні не відкривала дослідну станцію відокремлений підрозділ. Ми це робимо. І аргументи, ми адаптовані, ми українські. Тобто ми говоримо про те, що є гібриди для крайнього півдня і є гібриди для крайньої півночі. У нас дуже великий асортимент, у нас там в прайсі біля 40 гібридів. Ми вважаємо, що це повинно бути аргументом для українських фермерів. Завжди хочеться сказати, українці, купуйте українське, довіряйте українську. Да, це важко інколи перебороти свої там звички, менталітет, але треба навчатися цього робити, тому що це все одно як елемент продовольчої безпеки в Україні як такової. Тобто це, ну, мало це хто розуміє. Справа в тому, що ми повинні розуміти, що ми, як приватна організація, тобто за нами ж нікого нема, да? Тобто є тільки ми. Ми конкуруємо, і тобто для того, щоб, скажімо, продавати, ми конкуруємо і перевіряємо, порівнюємо себе постійно з відомими брендами американськими, західноєвропейськими і так далі. І ми говоримо про це, що ми вже в Європі і ми там конкуруємо. Ми конкуруємо в Україні. І аргументи в тому, що ми не гірші, це 100%, а в деяких зонах ми точно краще. Скажімо, в нашій зоні ми точно краще.